Фінальні ігри Кубку Порту Южний з міні-футболу відбулись 26 лютого в спортивній залі санаторію-профілакторію «Портовик». За третє місце боролись команда Порту Южний та збірна енергетиків «Енерджі». Напруга між портовиками та енергетиками відчувалась з самого початку матчу. Ніхто з суперників не бажав поступатися. Більш спритнішими виявились гравці «Енерджі», хоча футболісти «Порту» намагались наздогнати суперників. Проте фінальні два голи у ворота портовиків дали свій результат. З рахунком 5-2 бронзовим призером стала команда «Енерджі». В общем, хорошая игра получилась. Боролись на каждом клочке поля. Ребята хорошие, оппоненты у нас сегодня были. Ну, чего-то им сегодня не хватило, я не знаю. Молодости, может, у нас молодая команда, ребята все бегают. У них более возрастная, может, в этом причина. Может, мы больше хотели выиграть сегодня. Жаркою виявилась фінальна гра, за результатом якої мали визначитись володарі другого та першого місць Кубку Порту Южний. В матчі позмагались футболісти адміністрації морського порту Южний, команда «Маяк» та гості з адміністрації Чорноморського порту, команда «Чорноморськ». Матч проходив досить енергійно. Часто гравці не могли опанувати власні емоції, які під час гри зашкалювали. Всіляко підтримували улюблені команди щирі вболівальники, серед яких керівництво порту Южний та адміністрації. Гра закінчилась з рівним результатом 1-1. Аби визначити переможця, команди зіграли додатковий тайм. Проте марно. Рахунок знову зрівнявся 2-2. На команди очікувала серія післяматчевих пенальті, які допомогли команді «Чорноморськ» завоювати золото Кубку Порту Южний. Була достойна гра, були рівні суперники, що показала серія пенальті. Помогло, мабуть, те, що кожен грав в свій футбол, боролся друг за друга, і єдинство команди, мабуть, дало результат. Ми зібрались, приїхали немного раніше. Провели небольшую тактическую установочку, и игра уже показала, что мы к чему пришли. Срібним призером Кубку Порту Южний стала команда адміністрації морського порту Южний «Маяк». Я доволен игрой своей команды. Они отработали на 100%, и я думаю, что в дальнейшем такой путь надо только держать. Да каждый мяч бороться. Сыграли все души, что наша команда, что их команда. Но им больше повезло, особенно в серии после матчевого пенальти. Готовились, я думаю, что мы одинаково. Все хотели, каждый футболист хочет занять первое место, каждый футболист хочет показать, на что он стоит. И этот матч как раз именно тот, к которому готовились. Переможці були нагороджені грамотами та грошовими преміями. Золотий призер команда «Чорноморськ» також забрала з собою головний трофей – Кубок Порту Южний. Нагороди вручали начальник адміністрації морського порту Южний Максим Широков, голова профспілкового комітету Олексій Гладушевський і голова молодіжної організації Євгенія Єлагіна.